Україна може бути процвітаючою, а українці – заможними, вважає голова вітчизняної спілки економістів Андрій Новак. Як цього досягти, він розповів у своїй книзі «Як підняти українську економіку», яку днями презентував в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Україна є найбагатшою за природними ресурсами країною Європи. Втім, її економіка знаходиться у вкрай важкому стані, а рівень життя – один з найнижчих у світі. Як виправити ситуацію та підняти вітчизняну економіку з руїн, розповів у своїй книзі голова вітчизняної спілки економістів Андрій Новак. Її п'яте видання він презентував студентам Миколаївської Могилянки. Головне, що треба для української економіки зараз, це те, чого в ній не було всі роки незалежності, а саме у нас не було ніякої економічної стратегії. По-науковому це називається моделі економічного розвитку. Як тільки Україна обере і почне реалізовувати свою економічну модель, нас тоді безумовно чекає доля всіх без винятку розвинутих на сьогодні країн. В своїй книзі Андрій Новак запропонував для України трифункціональну економічну модель, згідно якої економіка має працювати на взаємодії трьох головних функцій. Це функція виробництва, функція продажу і функція розподілу. У нас кожна з трьох функцій не виконує своєї функції, це тавтологія, але інакше не скажеш. Саме тому наша економіка постійно живе в режимі від кризи до кризи. Економікою треба займатися лише комплексний підхід дає результат по всіх трьох економічних функціях. Зустріч з провідним економістом України є дуже корисною, вважає виконуюча обов'язки декана факультету економічних наук ЧДУ імені Петра Могили Наталія Іщенко. Адже його лекція-презентація ґрунтувалася на практичних знаннях, чого не вистачає студентам. І тому кожен університет, кожен факультет намагається підвищити цей рівень практичної підготовки, щоб підготувати фахівців, які будуть потрібні на сучасному ринку праці. І тому, коли до нас приїжджають фахівці практики, це дуже важливо для нас. Аби підвищити практичні знання студентів, у виші постійно проходять зустрічі з економістами різних сфер – виробничої, підприємницької, банківської тощо. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для «Об'єктиву».